На вулиці митрополита Володимира 26 у Мукачеві під час сильної зливи прорвало дах і затопило під'їзд. Про це повідомляють місцеві мешканці. Цитую допис мешканки будинку Ольги Рижкової. Хто з нами пожертвував 1 квітня? Природа чи управляюча компанія? Завдяки злагодженим діям мешканців, які мали власні насоси, вдалося відкачати воду із забитих стоків на криші. Вода спустилася по квартирах аж до 5-го поверху, а по під'їзду до 1-го. Хто має усунути проблему забитих стоків? Чи допомагає міська влада у вирішенні таких питань? Хто контролює діяльність, бездіяльність таких організацій? Будинку більше 30 років. Комунальні послуги сплачуємо вчасно і немалі. Кінець цитати.